Дивися, Що? зараз. Кажу, почекай, Фрест. Виходимо з Дальше. машини, шановний. Твої последуючі дії. Днем я приїду, ви у німця чи замета. Та я тільки що некоторих посадив, цим сказали їхати до цього. До НПУ, вони проігнорували, приїхали опять сюди. Все, поїхали далі. Ти мене нового лайву не бачив ще. Шановний, прижимаємося, виходимо з авто. От ще один уход від РП. Шановний, я кажу, стоїмо на місці.